тепер переходимо до теми здоров'я. Вперше за 10 років у Львові зафіксували випадок захворювання на геморагічну гарячку з нирковим синдромом. Після 2 тижнів у реанімації життю хлопця нічого не загрожує. Втім, що це був за вірус, як його можна підхопити і що робити, аби вас він оминув. Дивіться далі. Висока температура, нещить, біль у горлі, слабкість та нудота. З такими симптомами ще у вересні в реанімацію Львівської інфекційної лікарні потрапив 22-річний студент. Після 6 днів домашнього самолікування хлопцеві поставили діагноз – гостре респіраторне захворювання – нейротоксикоз. Коли вже приєдналося на 10-й день захворювання, приєдналися порушення з боку нирок, тоді було запідозрено власне діагноз цей хантавірусна інфекція або геморагічна гарячка з нирковим синдромом. Підхопити цю заразу можна від диких гризунів або щурів, зокрема через вдихання їхніх виділень, споживання термічно необроблених продуктів або ж через дотик до інфікованих речей. Тому у групі ризику здебільшого жителі сільських районів, лісоруби та ті, хто працюють у полі. Де небезпечний вірус міг підчепити молодик, лікарі довго не могли збагнути. Переглянувши його спосіб життя і раціон харчування, зупинилися на прянощах, які той досить часто додавав до їжі. Ми запідозрили, що це могло послужити причиною захворювання саме ця приправа, яку, очевидно, могли попасти в виділення гризунів. Так як та приправа продається на ринках нефасована, зберігається в контейнерах, мішках, тобто можливий, очевидний був доступ гризунів до цієї приправи. Вакцини від геморагічної гарячки з нирковим синдромом не існує. У людини після перенесеного захворювання взагалі може з'явитися тривалий імунітет. Це є симптоматичне лікування, боротьба з ускладненнями, які розвиваються. Це геморагічним синдромом, гострою нирковою недостатністю, ураженням легень. І раннє лікування дає свій ефект і практично пацієнт виздоровів. Але при пізному поступленні загроза для життя і летальність може сягати 10-20%. Аби не втрапити у подібну халепу, необхідно дотримуватися простих правил гігієни та за наявності гризунів у вашому середовищі винищувати їх. Додому, що захворювання на геморагічну гарячку на Львівщині зафіксували уперше за 10 років. А з 2010 року і до сьогодні в Україні зареєстрували 23 таких випадки. Валерія Паненко, Любомир Чайка. Правда тут.